За 7 місяців Великої війни Росії проти України нашу країну були змушені покинути майже 7,5 мільйонів осіб. Більше половини з них потребують фінансової допомоги, а 4,5 мільйони хочуть повернутися додому за першої можливості. Найбільше людей знайшли прихисток у Польщі – майже 1,5 мільйони. Зростає кількість українських біженців у Німеччині – їх вже понад мільйон. У Чехії перебуває більше 400 тисяч наших земляків. 160 тисяч українців рятуються від війни в Італії, по 145 тисяч – у Туреччині та Іспанії, трохи менше – 130 тисяч – у Великій Британії. У Росії з початку війни опинилися більше 2,5 мільйонів українців. Більшість з них були туди вивезені насильно. Зокрема, з 24 лютого Україну залишили більше 2 мільйонів дітей, про це повідомили в ЮНІСЕФ. Після вторгнення Росії щодня більше 70 тисяч дітей ставали біженцями. Ще 3 мільйони були переміщені всередині країни. В цілому 60% українських дітей були вимушені залишити свій дім через війну проти Росії. На додаток до цього, після 7 місяців війни в Україні налічується понад 7 мільйонів внутрішньо переміщених осіб.